15 січня Кабінет міністрів України прийняв розпорядження про затвердження переліку опорних закладів охорони здоров'я у госпітальних округах до 2023 року. Потрапила до списку і Тячівська районна лікарня. Згідно з вимогою, тут має бути відділення екстреної допомоги. Передбачається установка на базі приймального відділення, бо відділення вже екстреної медичної допомоги. Це комп'ютерний томограф, магнітно-резонансний, ангіограф, рентген-апарат, УЗД-апарат і ряд приміщень, які потрібно буде для надання цієї допомоги. Приміщення, яке наразі використовують як приймальне відділення, замале для реалізації проєкту, а тому було вирішено знайти відповідне. Під всі вимоги підходить колишній акушерсько-гінекологічний корпус. По проєкту, коли колишнього проєкту, це було приймальне відділення, яке по своїм конструктивним особливостям відрізняється від основного тубуса приміщення, які там існують. Тобто ширина і глибина коридорів, несуча конструкція, одноповерхове приміщення. Крім того, обов'язково треба було поставити протишокову операційну. Вона теж в існуючих приміщеннях по своїм габаритам, тобто по ширині, глибині, вона ніяк не відповідала. Розширення і добудова не має смисла, тут дуже стиснена територія самої лікарні. Як виявилося, з 2013 року на території Тячівської РЛ на правах оренди в приватного діагностичного центру гемомедика перебувала частина першого поверху лікарні. Оскільки проєкт потребує негайної реалізації, а договір з інвестором закінчується у 2023 році, виник конфлікт. В лікарні втрачати нагоду мати відремонтоване відділення екстреної меддопомоги з усім необхідним устаткуванням, де жителі району зможуть отримувати медичну допомогу, не хочуть. Але й порушувати умови договору з гемомедикою не прагнуть. Було запропоновано декілька варіантів. Відбулося до сьогоднішнього дня, у мене особисто відбулося з ними 5 зустрічей. Відбулися зустрічі власників, їм було запропоновано декілька варіантів. І поліклінічне відділення, і інші приміщення, там судово-медичні експертизи. Ми з тих приміщень, які маємо, не використовуємо. Тобто можемо віддати в оренду це ЛОР, очне відділення, яке тут розташовано ззаді мене. Директор діагностичного центру гемомедика Тячів Михайло Філіп від коментарів на камеру утримався. Проте в розмові з кореспондентом зазначив, що ті приміщення, які пропонують наразі, як альтернативні для розміщення центру, їх не влаштовують. Чи знайде Тячівська райлікарня вихід з цієї ситуації – питання. Разом з тим, хочеться додати, що вже виготовлена проєктно-кошторисна документація на ремонт приміщення з перепланування на суму більш ніж 13,5 мільйонів гривень. Терміни жорсткі і дуже скорочені терміни. Тобто на 15 жовтня відділення має бути готовлено до приймання обладнання. Хочеться мені побажати, щоб ці приміщення дійсно були підготовлені на момент постачі обладнання, тому що обладнання поставляє Київ. Обладнання в ньому вже закуплене. І, на жаль, уже назад дороги немає.